Зараз я знаходжусь в гуманітарному хабі, який називається «Моя Луганщина». Це спеціальний координаційний центр Сєвєродонецької військово-цивільної адміністрації для внутрішньопереміщених осіб з Луганщини, які через повномасштабну збройну агресію Росії змушені були покинути свої домівки, свої міста і шукати більш безпечнішого місця для життя. Цей координаційний центр в нашому місті відкрили ще в жовтні 2022 року. Його створили спеціально, аби це був такий певний своєрідний куточок, де люди могли би знайти когось з своїх земляків, могли отримати якусь певну допомогу, таку як психологічну, гуманітарну та навіть юридичну. Відкрили хаб за ініціативи керівника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая. І, наскільки мені відомо, за 5 місяців роботи цього центру тут було зареєстровано вже близько 900 осіб. Після відкриття цього хабу тут людям надавали безліч величезний спектр допомоги. Зараз я би хотіла вам показати співробітників ось цього центру і розпитати в них більше безпечніше. Пані Оксана, вона переїхала до нашого міста ще в вересні і працює тут з першого дня відкриття ось цього координаційного центру. Пані Оксана, розкажіть, будь ласка, про те, як працює ваш центр, хто до вас звертається і яку саме допомогу ви надаєте? До нас звертаються всі мешканці Луганської області, які на даний час мешкають в Тернопілі або в Тернопільській області. Ми надаємо гуманітарну допомогу, це продукти харчування. На даний час отримали вже наші переселенці близько 1200 наборів. Також у нас є юридична допомога, це вирішення будь-яких питань стосовно втрати житла, будь-яких юридичних питань. Також є медичний працівник, який допомагає нашим мешканцям з заключенням декларації з сімейними лікарями, виписка будь-яких рецептів. До нас, переселенці, які мешкають в Тернопілі, можуть отримати допомогу безпосередньо у нас в хабі. Скажіть, можливо, у вас є інформація, скільки загалом вже звернулося до вас людей, аби отримати допомогу? Звернулося близько 900 осіб, які зареєстровані тут в хабі, на отримання допомоги. А скільки в загальному, можливо, ви знаєте, є в нашому місті людей? В Тернополі зареєстровано близько 2000 переселенців з Луганської області. А коли люди приходять отримати допомогу, вони отримують безпосередньо ось тут, в цьому центрі, за цією адресою, чи десь в іншому місті? Безпосередньо тут у нас на Грушевського 5. Дуже вам дякую. Також тут працює пан Сергій. Він приїхав до нашого міста зі своєю родиною ще в квітні. Тож розкажіть нам, будь ласка, чи плануєте ви якось розширювати спектр надання послуг у вашому координаційному центрі? Так, завдяки тому, що Сєвєродонецька військово-цивільна адміністрація забезпечила нас генераторами, зарядною станцією, Starlink, сонячною панеллю, газовим обігрівачем, гуманітарний хаб може виконувати функції пункту незламності, в якому ВПО можуть підзарядити свої гаджети, отримати доступ до інтернету, зігрітися в разі відсутності тепла. Дуже вам дякую за ваші відповіді, за те, що ви робите. А також хочу подякувати усім організаторам ось таких координаційних центрів, гуманітарних хабів і прихистків. Дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви організовуєте такі місця, де усі люди, яким потрібна допомога, можуть прийти і безпосередньо її отримати.